Миколи Беденка по-білоруську. Майдан – це наш Солярис. Кому з'являються привіди, кому відкривається дорога до себе, але твоє життя належить тільки тобі, твоя смерть належить Україні. Непролазные вертикали земли, ходил книгами, и там стена. Как и все хотел знайтися в себе, але ніхто становился передо мной. У меня мозоли на темени и голодный на розум мозг. Я в замешаниях на сферы неузгоднены. Я кажу вверх, а я не вниз. Здесь ты упал небачный самолет. Эта нечая смерть пришла мне на оборону и у першую религию амёб одиную заповедь уписала – не воскресай. Жыццё быць сам шулер, гуляя вечность, ты можешь выиграть его, только коли дозволишь гулять с собой. Але без сумневу человек, який разбивается, досягая вышейшей кропки, апогей нараджэння выбух. Я, галактика, вітаю своїх пасажирів. Неділя, як необрезана субота. Ще стільки вибриків, а мама робить ніч. Ляжу і слухаюся. Але місяць з хмари бицем з шахти виліз. Ой, недобре шкельце бляск. Вітер стише голим збіг. А з дерева скинувся снайпер. Як листок, зусім зелений. І... Ну, і користуючись моментом, я прочитаю своє тоді. Бо я так само вірші пишу. Вечір. Не забудь про плечі. Что я поравнал, забыл все. Ты инши тогда прочитай. Просынайся. Небо в жнивенских окнах поразвешивало уже облоков белизну. И чувать, как подерые песни кроков загучали на устешенном бруку внизе. Просынайся. Вось тобі гарбата з маліною і бутерброд з поцілунком, як ти любиш. Ти нічого не повинна, ти нічого новому дню не повинна, коли, відомо, його ніде не згубиш. Просинайся, возьму твій сон у долоні, у кишень покладу і до ночі собі покину. Ти така пригожа, але у прекрасна сьогодні, у гэтай піжамці з виразом на грудях дивним. Просинайся, давай, просто расплющу в очи, не полохайся, светло их ножом не пореже. Обдыму тебе, моцно-моцно. Хочешь? Одно гляди, не отруться по ветрам свежим. Просинайся, а то у вечера не расскажу казку. Пытаешь якую? Дай подумать. Чаровную, с ведьмаками, принцессою, в нескольких частках. Облюбованих сюрреалістичними формами. Просинайся. Прочнулася? Налаштованая на вечір? Не заснеш мне на зло? Уладкуєш душу і тело у пожар? Подиди, я твоє поцелую плечі, мой землі і небесов бесценний дар. Не усміхайся загадково, бежи по ранішніх справах. Я тебе почекаю. Гарбату зготую на нов, каб ми разом з тобою випілі гэты ранок, і, звичайно, каб закусілі ти мной, я тобой. Для мене великий гонор виступати на землі, яка я народила вибітного сина Миколу Беденка. Вірш Миколи Беденка у перекладі Миколи Адама. Яна за межами кохання,
гэта быццам жыўцом быць на тым свеце. Ён, хіба любоў ратуе ад нябыту, наш першы крык, гэта аплакванне ўласнай смерці. Потым мы будзем плакаць толькі па страчаных дробязях. Яна, па каханні можна плакаць, але нельга страціць. Каханне нібы ўспышка золаку. Калі яно згасае, то пакідае святло. Ён, але ў кожнага свая столь, упрэшся позіркам у неба, і ты на дне, і неба дно. Адзінокі чалавек, то ўжо не для цябе. Калі ты адзін, то ўжо не для кога. Па той бок кахання, гэта значыць гарыць жыўцом, калі ніводзін прамень не выходзіць за межы сэрца. І пару сваіх вершаў пачытаю. Вольны птах, і зноў рукі крылы. На мяжы быцця і небыцця світая трывога святая. Болей не будзе абрыдлага болю. Я вольны птах. А ўнізе зямля белая ляжыць, аблокі сплываюць за прастор пад зорамі, бліскавіцы мігцяць і падаюць ніцма. Я вольны птах. Вочы загінуць там, дзе не будзе мяне заўтра. Крылы згараць там, дзе не будзе мяне заўтра. Я застануся там, дзе не будзе мяне заўтра. Я вольны птах. Ну і да, я ботанік. Тому я вибрав не вірш, а уривок з книги або збірки «Шизоаналіз», бо ми трошки тут всі письменники. Я і гусінь сидимо на дереві, поволі їмо зелене листя, зелені яблука. Що це за процес, на який ми приречені будовою свого тіла і непереборним бажанням основного інстинкту? Адже розмноження поєднує в собі як витриск, так і поглинання. Візуально зникаючу зелень і округлість листя гусінь екзистентно заміщує простором власного існування, який тим часом виїдається з неї новою формою життя. От і гусениця. Судячи з її ентузіазму, не переобтяжене на важким в її голові, вже немає в собі місця на відчуття і на прояви волі. В неї залишається часу їсти так швидко, що не за двох, а за всіх. Може, не треба бездумно боятися смерті, коли тебе оточує таке поглинуще життя і зовні, і зсередини, коли марно відрізнити творця від мучителя. Життя саме дає собі раду. Ти намагаєшся не дати йому вмерти в собі, а воно тим часом укорочує віка комусь іншому. Чим довше живеш, тим менше залишається після тебе. Найперше пожираємо тих, кого любимо. Тут Ісус свого добився, ми таки любимо ближніх. Нове життя. По-філософському перерізши рамки строї форми, попередньо брутально виявивши в ній все, що можна, крім самих рамок, переходить у нову якість. І ось із тіла застиглої з напіввідкритим ротом гусені вилуплюється з десяток маленьких істот від сімейства тахін, зграйка летючої черви, розмальованої екстазом. І хто скаже, чи то вона народила, чи то її просто з'їли. Як ботанік можу вам сказати, що да, це неоднозначне питання. Тепер почитаю свої вірші. Трошки такі депресивно-маніакальні. Ти віддаєш своє тіло як плату за власні втечі. Власне, всі чимось платимо. Це викликає печаль. Душа болить, її хвилі складаються в сотні речень, які у віршах на варті стоять, говорять, мовчать. Ти втікаєш у спрагу, тут торгувати без смислу, мають шалений попит жовті пустельні піски. У простирадлах стяги білий не значить чистий, і шукаючи дому, бродить містом факір. І якби чесно боліло, то плакала б кожен вечір. А так гориш по невмінню в десятках, сотнях пожеж. Ти віддаєш своє тіло, як плату за власні втечі. Але ж ти, сонце, від себе далеко не втечеш. Я тут буваю з дитинства, і мені здавалося, що це містечко таке дуже цікаве для мене, але я не знала, що воно цікаве для світу, тому що тут народився відомий поет, і сьогодні я хочу також прочитати його вірш.
обламані крильця бажань. Мама складає до небесної скритки. Їх обіцяють повернути за дверима старості. Старість виявляється потрібна, щоб не жаль було розлучатися з мотлохом світу. Ми накопичуємо полусмертельний досвід з того, що ніколи не станеться, але приходить страхом. Мертві поети найкращі, але пишуть живі.